МОЗ повідомляє, станом на ранок 30 липня в Україні 68 794 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. Із них 1673 летальні, 38 154 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 1197 нових випадків. А кількість ПЛР-тестувань в країні перевищила позначку у мільйон. Загалом, з початку пандемії проведено 1 мільйон 13 793 дослідження. Серед лідерів поширення – Львівщина – 9 379 випадків загалом. Місто Київ – 8 131, Рівненська область – 5 942. За добу виявлено 70 нових випадків COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 5078 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 672 з яких – медичні працівники, 270 – діти. Найбільше випадків у місті Ужгороді – 810 загалом, у Мукачеві – 490 та у Тячівському районі – 471. На Хущині – 412, на Іршавщині – 411, 362 на Міжгірщині, у Рахівському районі – 313, 308 на Мукачівщині, на Ужгородщині – 297, 293 випадки на Перечинщині, 289 на Виноградівщині, 248 на Свалявщині, 188 на Воловеччині, 143 у Великоберезнянському районі, 43 випадки інфікування на Берегівщині. За добовим приростом найбільше підтверджених пацієнтів з коронавірусом на Тячівщині – плюс 14, в Ужгороді – плюс 13, на Мукачівщині, Рахівщині та Свалявщині – плюс 6 нових випадків. Загалом 1980 закарпатців, 57 за добу, із підтвердженим коронавірусом одужали, 183, на жаль, померли, 7 летальних випадків за добу. Станом на ранок 30 липня в області проведено 43 755 досліджень COVID-19 методом ПЛР, 761 тест за добу. За добу зафіксований рекорд за кількістю підтверджених випадків коронавірусу в Україні, є приріст госпіталізованих пацієнтів. Закарпатська ж область – п'ята в Україні за загальною кількістю випадків. Нагадуємо, що протиепідемічні правила змінюють в регіонах країни із 1 серпня. Будуть визначені зелена, жовта, помаранчева та червона зони. Кожному кольору відповідатиме певний перелік обмежень. Передбачається, що між зеленою та червоною зонами буде обмежено рух транспорту і встановлені відповідні пости на їхніх кордонах. Вся інформація щодо відповідності регіону певній зоні буде розміщена на сайті МОЗ. Вона встановлюватиметься кожні 5 днів.